Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда наполягає на тому, щоб парламент розглядав в першочерговому порядку ті законопроекти, які дають можливість створювати робочі місця людям, піднімати зарплати, піднімати пенсії, збільшувати рівень соціального захисту. Ми в цьому вбачаємо своє покликання, і мене дивує, коли через бездіяльність НАЗК, наприклад, знімається питання обрання омбудсмена. Сьогодні в Україні люди не можуть знайти справедливості, не можуть знайти правди. Прокуратура не реформована, суди не реформовані, омбудсмен, який працює сьогодні, термін повноважень закінчився. Більше того, ніколи не захищала українців. Коли банда Януковича розстрілювала людей, офіс омбудсмена був закритий. І жодної заяви від омбудсмена Лутковської на підтримку мільйонів українців, які повстали проти тиранії, не було. І тому ми вважаємо, що це надзвичайно важливо, щоб і всі інституції влади, прокуратура, суди, омбудсмен, органи державної влади, щоб вони працювали на захист людей, щоб будь-яка людина в будь-якому куточку країни знала, що її права захищені, що Конституція виконується, що справедливість можна знайти, навіть якщо в тебе немає мішка грошей чи волохатої руки, папи, мама тощо. Тому ми наполягаємо на тому, щоб інструменти правозахисної діяльності в Україні працювали. Тому що мільйони людей сьогодні залишаються незахищеними. Але я хотів би привернути увагу колег, і мені видається, що саме сьогодні треба було почати сьогодні ще засідання Погоджувальної ради, із рішення Стокгольмського арбітражу. Унікальне, історичне рішення, по якому вперше за 26 років Україна довела абсолютно невигідний, корупційний, антидержавний контракт, який був укладений у 2009 році між Путіним і Тимошенко. Я хотів би на цій погоджувальній раді, на жаль, не бачу Юлії Володимирівни, можливо, в парламенті побачу, задам з трибуни. Я хотів би на цій погоджувальній раді почути від двічі прем'єр-міністра України, яким чином можна було підписувати контракт, який обікрав кожного українця і всю Україну. Яким чином можна говорити про контракт, як найкращий у світі, по якому ми переплатили 60 мільярдів доларів за минулі з 2009 років? 60 мільярдів доларів. Яким чином можна характеризувати найкращий контракт, по якому російський «Газпром» нам виставив претензії на 54 мільярди доларів? І користуючись нагодою, я хочу подякувати кожному представнику України, який захищав нашу державу в Стокгольмському арбітражі. Кожному, хто долучився до того, щоб відбити ці претензії. Це оцей газові контракти про постачання російського газу, про транзит російського газу територією України, по якому ми 10 років терміну дії цього контракту не маємо права переглядати ставки. Харківські угоди. Все це в одній найневигідніші, найбільш антиукраїнські документи за всю історію незалежності. І тому рішення Стокгольмського арбітражу – це супер. Господь побачив і нарешті справедливість торжествує. Але в мене питання до тих, хто підписував ці контракти. Чи усвідомлюють вони свою відповідальність перед українцями? Яким чином вони збираються відшкодовувати збитки, завдані Україні кожному українцю? Історія України, а я думаю, всесвітня історія, не бачила більш ганебних, більш корупційних, більш антиукраїнських змов, які було укладено між Путіним і Тимошенко. Я вимагаю розгляду цього питання. Я вимагаю публічного обговорення цього питання. Щоб кожен українець знав, скільки ми втратили. І як вернуть ті мільярди, які ми переплатили по цьому найкращому контракту всіх часів і народів. І останнє. Оскільки Стокгольмський арбітраж визнав газові угоди Тимошенко-Путіна некомерційними, неконкурентними, антиукраїнськими, ми звертаємося до президента України внести до парламенту законопроект про денонсацію харківських угод, які були підписані на виконання угод Путіна-Тимошенко. Ми по харківських угодах отримали так звану знижку. Якщо контракт сьогодні скасований в значній частині, так само мають бути денонсовані харківські угоди. Оскільки президент єдиний, хто може вносити ці документи, ми звертаємось до президента з вимогою невідкладно внести до парламенту і денонсувати антиукраїнські харківські угоди.
Дякую, Кулініч Олегів.